прискорити роботу військово-лікарських комісій. Способи, як це зробити, нині розробляють урядовці. Через мобілізацію навантаження та військово-лікарські комісії на військово-лікарські комісії суттєво зросло, розповіла Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Щоб робота військово-лікарських комісій була ефективнішою, створили спеціальну робочу групу, до якої ввійшли представники 4 міністерств. Нині вони разом шукають рішення, як же пришвидшити роботу ВЛК. Зокрема, розгорнули роботу військово-лікарських комісій на базі цивільних лікарень. Такі комісії почали роботу вже цього місяця. Докладніше про це поговоримо з Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, доброго ранку. Доброго здоров'я. Отже, очікуємо, що держава буде дуже швидко реагувати на цю проблему військових. І от, зокрема, як ми вже розповідали, мобілізованим можна буде пройти ВЛК в звичайних лікарнях. Депутати змінили цю процедуру минулого тижня. Коли це стане можливо у всіх медичних закладах? Справді, 11 квітня цього року Верховна Рада ухвалила 2 дуже важливих законопроекти, що стосуються цієї теми. Першим законопроектом ми спростили видачу довідок в зв'язку з отриманням травм. І зараз не потрібно буде вже військовослужбовцям ходити, як кажуть, по муках, щоб доказувати, що вони отримали поранення, травму у результаті захисту нашої держави. І наступний законопроект щодо діяльності військово-лікарських комісій. Бо до сьогодні користуються нормативними актами ще 2008 року, де передбачено діяльність таких комісій тільки у військових шпиталях. Зараз Верховна Рада передбачила, що такі військово-лікарські комісії можуть утворюватися в державних лікарнях, а також комунальної форми власності. Тобто це дуже позитивна річ, що дасть можливість розширити діяльність комісії для військовозобов'язаних і для військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань. Уже з 1 травня цього року наша державна медична служба буде підписувати з такими лікарнями щодо їх фінансування. Це дуже важливо, бо зараз поступає багато скарг на умови діяльності таких ВЛК, на їх перезавантаження і взагалі на те, що приходиться військовослужбовцям і призовникам чекати годинами, а інколи днями. Пане Михайле, дозвольте уточнення. Так. Ви сказали, що можуть утворюватись на базі цивільних лікарень. Ну, тобто, це не зобов'язання, це перше, якщо говорити мовою юристів. А друге, а в чому інтерес цих медичних закладів? Тому що зараз гроші ходять за пацієнтом. Тут, якщо на них зростає навантаження, чи будуть вони охочі до того, щоб укладати ці договори з 1 травня? Однозначно, вже є такі заявки від державних лікарень і комунальної форми власності. Чому це зручно? Зручно, тому що збільшується кількість пацієнтів, які будуть звертатися. Крім того, це державний пакет на ці послуги є значно більший, ніж надання медичних послуг іншим категоріям. Це однозначно. Більше того, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, також Міністерство внутрішніх справ, вони будуть спільно з військовими адміністраціями визначатись щодо створення такої мережі. Через те, перше, це вигідно нашим лікарням, бо додаткові буде поступлення коштів. Крім того, це вигідно і центрам комплектування, які будуть мати більшу мережу і скеровуватимуть туди військовослужбовці на ВЛК. І однозначно це насамперед зручно самим військовослужбовцям і мобілізованим, тому що зникнуть черги, це однозначно. Більше того, цей пакет дозволить не тільки надавати якісну медичну послугу, а ще створювати умови, бо в нас справді були скарги щодо пристосування інколи деяких приміщень. Зараз це відбувається цивілізовано, і вже такі приклади є, що лікарні створили умови, виділили додаткові приміщення, тільки чекають ухвалення цього законопроекту і вироблення підзаконних нормативних актів на рівні Міністерства охорони здоров'я
і інших зацікавлених відомств. Пане Михайло, ви говорите про те, що з 1 травня будуть підписувати договори. Чи означає це, що з 1 травня запрацює вся ця процедура? І в цілому, якщо говорити про те, як це виглядатиме на практиці, скільки тепер часу займатиме проходження цієї комісії? Можемо так судити? Ну, насправді є надія, що все-таки з 1 травня вже ця новий механізм запрацює. В більшості випадків це перше. Наступне, насправді скоротиться сама надання послуги в рази. І ми, якщо проходження самого військово-лікарської комісії для мобілізованих, то це має відбуватися за декілька годин. Це однозначно. Коли мова йде про більш складні дослідження, коли мова йде про втрату кінцівок, інші серйозніші поранення, то це ми плануємо, як законодавці, створити умови в більшості випадків електронна форма, без присутності самого пацієнта, тільки на кінцевий результат чи варіант він запрошується і протягом декілька годин проходить це непросте дослідження, яке раніше забирало декілька днів. Це насправді дуже важливе питання, тому тут і питання, так, коли ці зміни можуть бути ухваленими? Я ще раз підкреслюю, ми надіємося, що вже протягом травня місяця ця вже нова структура буде відпрацьована, ми на цьому не зупиняємося, це перший етап. Наступний етап – удосконалити законопроекти, які стосуються конкретних випадків, які сьогодні диктує воєнний стан, і раніше з ними не стикалася ні медицина, ні в цілому Міністерство оборони і наша держава. Пане Михайле, ви сказали, що розглядається навіть варіант, поки що, я так розумію, він тільки дискутується в рамках парламенту, для того, щоб зробити в електронному вигляді проходження ВЛК, тільки на фінальному етапі фізична присутність. Але ж і раніше було нарікання на те, що військові, чи то мобілізовані, чи то вже з травмами, змушені не те, що годинами, днями вичікувати своєї черги на прийом до лікаря. Чи буде створено в цивільних лікарнях змогу для таких людей ставати в електронну чергу, як, скажімо, прості мирні пацієнти роблять це за допомогою електронних ресурсів? Однозначно, так. Буде можливість, і ми хочемо взагалі цифровізувати більшість документів, щоб військовослужбовець не отримував їх в паперовому вигляді, щоб це за нього робила патронатна служба і навантаження взяла на себе держава. Це однозначно. Більше того, цивільні лікарні в переважній своїй більшості, вони вже пристосовані до діяльності таких комісій. Бо мова йде про те, що це має бути на першому поверсі, без відсутності, як кажуть, пересування по поверхах, без ліфтів. Тобто все має бути зроблено для того, щоб медики, соціальна служба очікувала приходу мобілізованого або військовослужбовця, надала якісну послугу і щоб людина не принижувалась, вимагаючи елементарних речей. Факти скарг були місто Києву, ВЛК, Львівська, Одеська область. Зараз реакція є, недоліки усунути, але мова йде про те, щоб це була система. Система, яка працює на ту людину, яка сьогодні захищає нашу державу. І я впевнений, що спільними зусиллями нам це вдасться. Попереду нові виклики, над якими ми працюємо, і працювати слід на випередження. Пане Михайло, от якраз ще один виклик, так би мовити, наступний етап, якщо з ВЛК, ви кажете, з 1 травня повинні відбутися позитивні і, будемо сподіватися, ґрунтовні зміни, то як щодо реабілітації? На Львівщині відкрився центр Superhumans, він не державний. Держава, ми бачимо, що теж намагається працювати в цьому напрямку, але є дуже багато нарікань насправді. І ті військові, які проходять реабілітацію за кордоном, кажуть, що українській медичній галузі ще багато в чому дуже далеко до того, що чим володіють і що отримують наші військові за кордоном. На жаль, це так, але хочу сказати, що в державі
розробляється системний підхід до цієї проблеми. Національна медична академія наук вже працює над розробленням програми щодо реабілітації, враховуючи ізраїльський досвід. Бо насправді тут роботи вистачить і парламентарям, тому що є факти, коли військовослужбовці, які є громадянами інших держав, сьогодні служать у Збройних силах України в спеціальних підрозділах, і в разі, наприклад, втрати кінцівки, їм потрібно звертатися до іншої держави. Бо в українському законодавстві чітко сказано, що протезування підлягають тільки громадяни України. Ми зараз готуємо зміни, щоб ці люди, захищаючи на рівні громадян України нашу державу, могли отримати і на рівні послуги. Це такий виклик. Справді, приватно-державне партнерство – це приклад відкриття реабілітаційного центру на Львівщині. Також є інших багато варіантів, але держава насамперед має використати іноземний досвід, але піти нашим українським шляхом. Через те це черговий виклик, коли реабілітація, протезування має надаватись на високому рівні і мають бути створені більше таких центрів. Законодавча база вже майже підготовлена, залишаються підзаконні акти. В Кабінеті міністрів створена спеціальна комісія, до якої входять робоча група, вірніше, до якої входять представники різних міністерств і народні депутати для напрацювання таких не програм, а вже системних змін в наших і медичних, і реабілітаційних центрах. Я впевнений, що крок за кроком ми зробимо все для того, щоб наші військовослужбовці, частково втративши здоров'я, вони могли отримати реабілітацію. До речі, в державі створено, за прикладом Ізраїлю, система, коли всі медичні заклади під час воєнного стану переходять на роботу як медичні шпиталі. І це дає можливість, коли 84% українських військових, які отримали поранення, знову повертаються на фронт. Це дуже високий відсоток, це майже на рівні світового ізраїльсько-американського досвіду. І це говорить про те, що українська медицина є надзвичайно потужна. І цей період воєнного стану є і викликом, а з іншого боку тим досвідом, коли наші вже цивільні медики, працюючи в таких бригадах, набираються досвіду і допомагають нашим військовим вчасно реабілітуватись і повертатися. Пане Михайло, назад. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був разом з нами.